Слава Україні! Ми починаємо. Скільки років пройшло, а справа Свинарчуків і досі актуальна. Про справу Гладковського нібито підзабули, але зараз витягли з довгої шухляди. Як стало відомо, організатори великої корупційної схеми з постачання комплектуючих до ДК «Укроборонпром», яке очолював син вже колишнього заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, пішли на угоди зі слідством. Про це стало відомо із вироків Солом'янського районного суду Києва. Що цікаво, Гладковський є близьким оточенням Порошенка. Олег Гладковський з середини 90-х супроводжував у бізнесі п'ятого президента України. Їх познайомив товариш по службі Ігор Кононенко. У різних частках вони володіли різноманітними активами, починаючи з корпорації «Рошен» та «Ленінської кузні» і закінчуючи корпорацією «Богдан Моторс». А у 2014 році новообраний президент призначив свого партнера заступником секретаря РНБО. Потім пішло все по накатаній. У 2015 році, коли підприємець Андрій Рогоза, маючи джерело комплектуючих, ринок яких в Україні відсутній, та Віталій Жуков, учасник держконцерну «Укроборонпром», розробили схему постачання комплектуючих для військової техніки до державних підприємств та ухилення від сплати податків з таких операцій. Можливо, це було вигідно обом сторонам. Порошенко кришує, Свинарчук мутить схеми, а податки хай платить держава. Постачання товарів відбувалося через ТОВ «Оптимум Спецдеталь». У 2015-16 роках ця компанія підписала з підприємствами «Укроборонпрому» договори на поставку військової техніки і комплектуючих на суму понад 121 мільйон гривень. Ви тільки уявіть собі ці цифри. Чи дійсно ці кошти пішли на армію, тоді в 2015 роках достеменно невідомо. Так, як виявилось, все вище перераховане тільки квіточки, продукція була куплена за готівку і легального джерела походження не мала, тож із метою маскування цього, а також для несплати податку на додану вартість та податку на прибуток та у подальшому і легалізації коштів, отриманих від такої, були використані низка суб'єктів господарювання. У податкових деклараціях спочатку на додану вартість були внесені недостовірні відомості про придбання ТОВ «Оптимум Спецдеталь» товарів у низки компаній. Водночас, за нормами чинного законодавства, віднесення сум ПДВ до складу податкового кредиту підприємством можливе лише у разі фактичного отримання товарів та послуг від контрагентів. Таким чином, службовими особами і контролерами ТОВ «Оптимум Спецдеталь» безпідставно завищено суми податкового кредиту з податку на додану вартість на 25,7 мільйонів гривень. Крім того, у бухгалтерському та податковому обліках вказано завищену собівартість товарів і знижено податок на прибуток на 20,6 мільйонів гривень. Схоже, залишки з тих мільйонів розпиляли та поклали в кишені тим, кому було це на руку. Люди, які контролювали «Оптимум Спецдеталь», отримали у своє розпорядження 46,4 мільйони гривень, що мали злочинне походження. З метою маскування походження коштів їх відмили через банківські рахунки низки суб'єктів господарювання, підконтрольних обвинуваченим. І не хвилювала їх тоді війна, яка через 8 років перетворилась на справжнє пекло. Рогоза і Жуков організували і керували ухилення від сплати податків службовими особами ТОВ «Оптимум Спецдеталь» за попередньою змовою групою осіб, що призвело до фактичного ненадходження до бюджету понад 46 мільйонів гривень. 31 травня цього року Жуков уклав угоду про визнання винуватості із прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури. 6 червня таку ж угоду уклав і Рогоза. Суд затвердив ці угоди, визначивши узгоджене учасниками покарання у виді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Одночасно Жуков і Рогоза звільняються від відбування ув'язнення і конфіскації майна, якщо протягом 1 року випробувального строку не вчинять нового злочину. Рогоза ще у 2019 році сплатив податки за «Оптимум Спецдеталь» на суму 26,6 мільйонів гривень. Однак тривалий час суди відмовлялися як звільнити його від кримінальної відповідальності, так і затверджувати угоду про визнання винуватості. А ось вже у 2020 році суд затвердив угоди про визнання винуватості стосовно 2 екс-директорів і засновників ТОВ «Оптимум Спецдеталь». Вони також отримали умовне покарання. То скільки ще буде таких наслідків після правління Порошенка та його гопкоманди? Вони нанесли величезної шкоди нашій країні та мають бути покарані по всій суворості закону. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.